Більше 3 годин засідали представники влади та медичної галузі Мукачівського району та міста із питань фінансування Мукачівської ЦРЛ. Річ у тім, що віднедавна у цій медичній установі пацієнтам із району надають допомогу тільки ургентно. Це неабияк обурює жителів Мукачівщини, позаяк переважна їхня частина працює у місті і сплачує податки саме у місцевий бюджет. Якщо навіть працює там 1500 мешканців району в місті, то район, місто додатково отримує в рік 6 мільйонів гривень в якості податків. Давайте ми візьмемо, що відкинемо там, наприклад, 50% на те, що там на освіту треба, бо можливо діти їх навчаються в школах міста, можливо ходять в дитячі садочки в місто. Добре, 50% відкинемо, але 3 мільйони все одно лишається. За словами головного лікаря ЦРЛ і очільниці відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому, так гостро постало питання, тому що 26 мільйонів, які виділив район на потреби ЦРЛ, украй недостатньо. Це не вистачає ще півмільйона на заробітну плату. Не всім медикам районної лікарні, а тільки тим, які надають медичну допомогу району. Зрозумійте, ми не за те, що це не наша прихоть, просто грошей не вистачає. Вони кажуть, якщо минулого року цих коштів цілком вистачало, то цьогоріч удвічі підвищили мінімальну зарплату, виросли ціни за комунальні послуги, тому і грошей треба більше, аби і медпрацівників забезпечити заробітними платами, і пацієнтів повноцінним обслуговуванням. У результаті кількагодинних суперечок консенсусу, принаймні мінімального, вдалося досягти. Домовили, що у ЦРЛ пацієнтів із району лікуватимуть, однак за кількох умов. Прийшов хворий в стаціонар, звернувся, в нього невідкладний стан, його зобов'язані госпіталізувати. А просто прийти на консультацію в стаціонар нема чого. Кожен лікар має прийом у поліклініці, визначені години, будь ласка, вибираємо лікаря, йдемо туди. А інакше ні. І ще раз вас дуже прошу, звертайте увагу на директивні документи. Другий рівень надання медичної допомоги. Фінансування буде визначено в межах, яке передбачено районом. 26 мільйонів, відповідно, медикаменти, харчування, заробітна плата. Ситуація страшна. Голова РДА наголосив, що 26 мільйонів є, незважаючи на те, мало це чи ні. Тому поки ці кошти є, надаватиме допомогу жителям району мусять. Офіційно нам сказали, що будуть приймати мешканців району в ЦРЛ. Згадали про Конституцію, згадали про 26 мільйонів, можливо, яких не вистачає, але вони є. І сьогодні тільки січень місяць. Тобто, навіть якщо враховувати розрахунки ЦРЛ, що вони планували отримати 36 мільйонів, все одно 26 мільйонів вистачає на до серпня місяця. Тим часом, поки чиновники з міста та району ділять бюджетні кошти, страждають жителі Мукачівщини, яким в перший місяць нового року довелося залишитися без повноцінної медицини. Очевидно, що люди, які потребують допомоги, не повинні ставати заручниками ситуації та страждати від недомовленостей між представниками влади. А на лікарів із цих причин не повинні відкривати кримінальні справи. Адже за статтею Кримінального кодексу за ненадання медичної допомоги несе відповідальність саме лікар, що відмовився її надавати. Більше інформації з цього питання висвітлимо у підсумковій програмі «7 днів» 29 січня.